вас на моєму каналі. Сьогодні нарешті я отримала свою довгождану посилку від інтернет-магазину для миловарів «Милоопт». Вона невеличка, але все ж я на неї довго чекала, тому що тут для мене трішки корисних речей. Я вам зараз покажу, що тут є, і коротенько розповім про цей магазин. Інтернет-магазином «Милоопт» я користуюся вже понад рік. Сервісом я задоволена, товарами я задоволена. Дуже швидко оформляється посилка, поставка. Посилку збирають максимум 2-3 дні. Доходить вона за один день. Менеджера дуже ввічливі, завжди або перетелефоновують, або відправляють смс чи розсилку на імейл мій. Подобається мені, як зі мною співпрацюють. Отже, перейдімо до моєї посилочки. Це ось накладна. Тут видно суму 236 гривень. Я вже заробила собі невеличку скидку на товари, так як вже давненько користуюся послугами цього інтернет-магазину. Так, що в нас тут є? Давайте подивимося. Замовляла я ось такі два чудові скраби. Планую приготувати скраб виноградних кісточок і скраб миндального горіха. Я планую з них приготувати скраб для тіла або в мило добавлю з нуля, або бельді. Я ще не вирішила, це буде все в процесі. Горіх миндальний. Медальний виробник Германія і скраб виноградних кісточок виробник Україна по 50 грам. Ось такі пакетики, такий скраб. Так, давайте подивимося далі. Це я замовляла такі подарункові пакетики із органзи. Із такими зав'язочками. Органза на ущуп дуже щільна. Мені подобається якість пошиву, ніде не зустрічають ниточки. Дуже гарний такий яскравий пакетик подарунковий. Я планую сюди спаковувати бальзам для губ в баночках. Ось, до речі, тут слідом ідуть в посилочки такі баночки. Я приготую бальзам для губ, залю його в ці баночки, в цю тару і поміщу для своїх клієнтів. Отакий ось пакетик. Це буде виглядати ось наступним чином. Сюди ще повіситься бірочка. Ось, до речі, по ходу і бірочки. Такі вітальні. Перед святами мені захотілося порадувати моїх клієнтів. Це ось буде приблизно таким чином. Магазин вгадав мої побажання. Я всім задоволена. Чудова бірочка з тупенького картону. Яскравий такий веселий малюночок, такий олень новорічний. Ну, от, десь таким приблизно чином я планую оформляти мої вироби. Це скільки з цих пакетиків, скільки буде бальзамчиків. До речі, щодо баночки, щодо тари, вона із досить такого твердого, з твердої такої пластмаси, якісної. Я задоволена, я переживала, що вона буде досить така тоненька. Ні, дійсно тверденька. Кришечка гарно закручується і відкручується. Я думаю, що мій бальзамчик буде для губ, буде почувати тут себе чудово. Все мені дуже подобається. Також, окрім оцих бірочок із таким новорічним оленем, я ще замовляла ось такі бірочки, візитівочки. Зроблено для вас з любов'ю. Теж чудовий цупкий картончик. Тут ззаді є місце для авторського підпису і номера мого телефону для моїх клієнтів. Ось така невеличка посилочка, але я її чекала, тому що в швидкому майбутньому я хочу приготувати свій бальзамчик для губ із
попередніх інгредієнтів, які я теж заказувала в цьому магазині. Все завжди добре упаковано, чудове обслуговування, як я говорила раніше, товар чудової якості. Я буду продовжувати замовляти і далі свої інгредієнти для миловаріння та натуральної косметики в цьому магазині. І у наступних відео я ще буду розпаковувати не одну посилочку, це вам розкажу і покажу. До скорих зустрічей, до нових відео. Дякую.